Комунальник запускає обладнання гідрологічної підстанції, за допомогою якого через свердловини подається мінеральний розсіл, який підтримує рівень солоності озера Робне у мікрорайоні Слов'янський курорт. Не дочекалося відповіді від управдавниці стосовно передачі підстанції, скважин. Ну, почали ремонтні роботи, матеріали надав комітет Червоного Хресту міжнародний. Виконали роботи і вже отакі, бачите, позаду мене працює скважина і йде підвищення солі в озері Рипне. Нагадаємо, у травні цього року рішенням Східного апеляційного господарського суду було розірвано договір із закритим акціонерним товариством «Укрпрофоздоровниця» на право тимчасового користування земельною ділянкою у курортній зоні Слов'янська площею понад 240 гектарів і передану ділянку у власність громади. Наразі міська влада просить передати на баланс громади підстанції та свердловини. За словами Ляха, провели ремонт до отримання відповіді про передачу права власності через те, що рівень солоності озера почав знижуватись. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Юлія Бережна. Суспільне новини, Донбас.